11 прямий ефір, у другій зустріч шоу. Кастинг, сценарії, прямий ефір. Привіт всім! Ми починаємо. Часто просто не вистачає часу для піклування про себе. Саме тому я п'ю Моршинську щодня. Завдяки своєму карпатському походженню Моршинське відновлює мій водний баланс. Як результат – відмінне самопочуття та чудовий вигляд. Моршинська. Ви відчуваєте, інші бачать.